роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму. Начальник Київського метрополітену Віктор Брагінський заявив, що плата за проїзд у метро на сьогодні необґрунтовано мала. Справа в тому, що востаннє тариф зростав у 2018 році до 8 гривень за поїздку і з тих пір залишається незмінним. Тоді як витрати на електроенергію за ці роки зросли більше як удвічі. У 2024 році ми повинні сплатити 1,6 мільярди, тому обґрунтований тариф сьогодні більш як 30 гривень. Він додав, що питання тарифу – це не компетенція метрополітену. Підприємство щороку подає звітність по собівартості перевезення пасажирів, а також дані щодо економічно виправданого тарифу в Департамент економіки. Попри це, Віктор Брагінський нагадав, що до завершення воєнного стану у Києві не будуть підвищувати вартість проїзду у громадському транспорті. Міністр інфраструктури Олександр Курбаков розповів, що 95 сімей, домівки яких знищили росіяни, уже встигли придбати нове житло. Усе завдяки сертифікатам на житло. Тенденція показує, що житло українці купують у тому регіоні, де знаходились їх втрачені домівки. У виборі надають перевагу вторинному ринку нерухомості. Найбільше квартир було куплено у Київській, Львівській, Тернопільській, Сумській, Харківській, Миколаївській та Чернігівській областях, а також у Києві. Ще понад 35 сімей отримали компенсацію за пошкоджене житло, загальна сума якої – 3 мільярди гривень, додав міністр. Ці гроші можна використовувати на ремонт осель, які постраждали внаслідок ворожих атак. Кібератака російських хакерів буде коштувати Київстару приблизно 3,6 мільярди гривень. Про це заявила материнська компанія мобільного оператора «Київстар» нідерландська «Веон». Збитків «Київстар» зазнав, компенсуючи абонентам незручності, спричинені збоями в роботі. Після відновлення на знак подяки компанія скасувала абонентам плату за січень на усі свої пакети послуг – від мобільного зв'язку до телебачення. Нагадаємо, 12 грудня російське угрупування хакерів здійснило масовану атаку на одного з найбільших мобільних операторів в Україні. Було зруйновано близько 40% інфраструктури оператора, а у абонентів не працював зв'язок та інтернет. За фактом кібератаки СБУ відкрила кримінальне провадження.